Зеницею прилету желать вітам своїм пікетом і своїм стареньким голубом севеньким своєму дому. З великого дніздечко винесли собі яєчко, двоє їх собі, двоє їх одно, таке, як відро заубільське було. Полетіла підсвітка й весневий садок, вилупила підсвітка семеро діток, з одного яйця. Я видосю, хвидосю, Катерину, і Орину, і Марину, Варварину. На суті свою, тоналу свою, чепурні свою, звичайні свою, саму лучу, саму кращу Настю Петровну. А він же чечіточка згодувала, згодувавши чечіточка їй зрядила, зрядивши чечіточка придані справляла. Я видосі юбку, ах видосі юбку, Катерині гуся, Марині порося, а Орині вудку, Варварині курку, на хазяйство. Арені вудку, Варварині курку, а на суті півня, Кокотинського, та здорового, та чубатого, волохатого. Правлявши чечіток, то замість давала за Яська, за Грицька, за Івана, за Романа, за Давида, за Деміда, за Саміла, Настю віддала. Нанікали от чечітки люди і дяті, Харкова пан Ясько, Чернігова пан Грицько, із Києва пан Іван, Прияслова пан Роман, а з Лубень пан Давид, Стародуба пан Демид, Саміло із Кракова приїхав. Наніхали ці тільки любі і спахи, та Савася і Маруся, Соня, Пріся і Лапуся, і Варварина, люба дитина, сама була солодива, і тату де заблудила, одна була волосина, та що гнізда відкусила. То бутарку не трусила, осталася голом сила, у весь потім закрасила, пропала коса.